Добрий вечір. На UA Поділля тема дня. З 1 квітня в Україні стартує другий етап медичної реформи, у який включені медичні заклади, які надають спеціалізовану і високоспеціалізовану медичну допомогу. Що варто знати пацієнтам про медичну реформу? Як готуються до другого етапу медичні заклади нашої області? Та чи є у них все те, що потрібно для надання якісних медичних послуг? Про це ми будемо говорити сьогодні з Наталією Федів, заступницею директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пані Наталю. Та Віктором Дзюбою, членом громадської організації «Хмельницький Майдан». Вітаю вас, пане. Вітаю. Вікторе. У студії для вас працюють ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Ольга Рибак. Тема дня транслюється у мережі Facebook на офіційній сторінці UA Поділля. Якщо маєте запитання до наших спікерів, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Тож, до 1 квітня залишилось трохи більше місяця. Пані Наталю, директорка Західного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Мар'яна Возниця під час візиту у Хмельницький повідомила, що 37 з 50 спеціалізованих медзакладів області подали заявки на підписання контрактів з Національною службою. Прийом заявок триватиме, як вона сказала, до 27 лютого. Як дані на сьогодні? Як вони змінилися? Змінилися. На сьогодні це вже 42 заклади, які подали заявки на укладання договорів. Тобто тенденція до того, що наші заклади приймуть участь абсолютно усі 50. Думаю, що не всі 50, тому що у нас є заклади, які знаходяться в зоні ризику по підготовці до вступу до нашої реформи медичної. Це стосується закладів Глузубинецька обласна протитуберкульозна лікарня, яка не завершила реформування в комунальне некомерційне підприємство. Першою і головною вимогою Національної служби здоров'я було перетворення з бюджетної установи в комунальне неприбуткове підприємство. Оскільки рішення сесії обласної ради по даному закладу було прийнято в грудні минулого року, вони не встигають. 3 місяці для перетворення необхідно, тобто вони завершать його в кінці березня. Тому цей заклад не зможе підписати договір і буде фінансуватися за рахунок коштів обласного бюджету. Тобто все питання в тому, що занадто мало часу, так, а процедура вимагає так, більшого. Так, 3 місяці для того, щоб перетворити. Перший місяць попередження профспілкового комітету і 2 місяці попередження працівників. А решта? Наступний заклад – це міський протитуберкульозний диспансер, який перетворюється в місті Хмельницького на центр паліативної реабілітаційної допомоги. Цей заклад також завтра, друга сесія міської ради, яка буде затверджувати передавальний баланс. І в них залишається дуже мало часу для того, щоб зареєструватися реєстратора під новою назвою. І саме головне – отримати ліцензію на медичну практику за новим напрямком діяльності цього закладу. Тому вони також до 28 лютого не встигають і будуть фінансуватися за рахунок коштів бюджету міста Хмельницького. В зоні ризику у нас знаходиться ще 3 заклади. Це районні лікарні, колись називали їх номерними. Староушицька, Оринінська і в Шепетівському районі, зараз згадаю, ще одна лікарня. Це невеликі лікарні, які мають стаціонар на 20 ліжок, на 25 ліжок. І залишилися в такому вигляді, який вони мають сьогодні, працювати в цих віддалених селах. Ці заклади також мають високий ризик непідписання договору з Національною службою здоров'я, тому що їх матеріально-технічна база і кадровий склад не відповідає тим вимогам, які сьогодні поставлені Міністерством охорони здоров'я, Національною службою здоров'я до пакетів надання медичних послуг. Тому ці заклади також у нас знаходяться в зоні ризику. Тому з 50 закладів ми говоримо про те, що підписати повинні 45 закладів, 42 з яких уже на сьогодні подали заявки.
А як бути пацієнтом, як це відобразиться на наданні послуг саме цієї спеціалізованого спрямування? Ну, якщо ми говоримо про перші два заклади, що я сказала, це обидва протитуберкульозні заклади, по місту Хмельницького вони міняють профіль. Заклад Голозубинецький залишається працювати, просто джерело фінансування його буде не Національна служба здоров'я, так само міський. На це передбачені кошти в бюджеті? Сьогодні Департаментом охорони здоров'я обласної державної адміністрації розроблено проєкт обласної програми підтримки та розвитку закладів охорони здоров'я, що є власністю Хмельницької обласної ради. Подана ця програма на чергову сесію обласної ради і в ній передбачено фінансування цього закладу. Тому я думаю, що депутати обласної ради підтримають і буде фінансуватися. Що стосується трьох лікарень районних, невеликих, про які ми говорили, то, звичайно, надання допомоги населенню цих сіл однозначно дається в центральних районних лікарнях. Це, відповідно, центральна районна лікарня Кам'янець-Подільського району і Шепетівська центральна районна лікарня. Тобто свої ці послуги абсолютно в повній мірі жителі можуть отримати там, вони їх і отримують на сьогодні. На зустрічі з представниками місцевих ЗМІ пані Марина Возниця сказала, пояснила те, для чого підписується контракт з Національною службою здоров'я України. Давайте послухаємо, що вона говорила. Ми не говоримо більше про квадратні метри, ми більше не говоримо про коридори, де, скажімо так, про якесь ліжко, де знаходиться хворий і йому там надають якусь допомогу. Ми говоримо, починаємо говорити безпосередньо про медичну послугу, яка надається в тому чи іншому закладі, і, власне, на цю медичну послугу заклад і контрактується з Національною службою. Національна служба розпоряджається коштами державного бюджету на медицину через програму медичних гарантій. Програма медичних гарантій – це 27 пакетів медичних послуг. Один пакет – це є екстрена медична допомога, відповідності решта 26 пакетів – це є те, на що можуть податися всі інші заклади, тому що екстрена медична допомога буде контрактуватися лише з однією юридичною особою в області, тобто решта закладів можуть податися на тих 26 пакетів. Для того, щоб кожний громадянин, кожна людина, яка живе в Україні, власне громадянин України, зміг сповна скористатися програмою медичних гарантій з 1 квітня, потрібно, щоб людина мала підписану декларацію з сімейним лікарем. Хмельниччина має дуже високий відсоток підписання декларації, понад 80, тобто це є хороший дуже показник на рівні України. Пане Вікторе, наступне запитання до вас. Як вважаєте, за вашу інформацію, наскільки готові наші медичні заклади, які надають спеціалізовані медичні послуги, готові до другого етапу? Ну, дивіться, я вам хочу сказати так, що Департамент охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації прикладає максимум зусиль для того, щоб вони були готові. Одночасно я хотів би зауважити, що, розумієте, от в цій ситуації, яка відбувається взагалі от в реформі медицини, от яку ми спостерігаємо і маємо можливість бути учасниками її, є декілька моментів, на які я хотів би звернути увагу. Ну, перш за все, це те, що, ну, перше, да, до прикладу, вимоги до пакетів, 27 пакетів, які безпосередньо контрактуються з закладами охорони здоров'я, були висунуті занадто пізно от Національною службою здоров'я України, що, так би мовити, ну, на мій погляд, не дало в повному об'ємі можливості, да, лікарняним закладам за рахунок місцевих бюджетів, да, оновити обладнання, закупити обладнання або іншим чином. Тобто, але це стосується виключно всієї України, тобто це не по Хмельниччині, це взагалі вся Україна. От. Те, що стосується безпосередньо нас, то я думаю, що Хмельниччина буде готова, ну і приватні, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день навіть приватні заклади охорони здоров'я, які є приватною власністю, от, вони теж контрактуються в Національній службі здоров'я України. Тому тобто вони теж можуть надавати? Так, да, вони теж можуть на рівних абсолютно правах надавати спеціалізовану медичну допомогу.
Наскільки серйозною може бути конкуренція? Ну, обладнання в приватних, обладнання в комунальних підприємствах? На це питання важко відповісти, враховуючи той факт, що якщо, до прикладу, на сьогоднішній день комунальна чи державна лікарня не в змозі забезпечити повністю вимоги до пакету, який безпосередньо один з 27, вони вправі заключити договори на використання обладнання, але в приватній медичній клініці чи в приватній медичній лабораторії, і безумовно законтрактувати цю послугу за собою. Тобто я думаю, що це скоріш буде співпраця, аніж конкуренція. Ми поцікавилися у переможця конкурсу на посаду директора комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня» Валерія Гарбузюка тим, наскільки готовий цей комунальний заклад медичний до другого етапу реформи. Що в них є, чого бракує? Давайте послухаємо, що він нам розповів. Міській лікарні пощастило. Чому? Того, що приблизно структура нашого приймального відділення підходить під структуру відділення невідкладної екстреної допомоги. Що це означає? У нас є приміщення під МРТ-апарат, у нас є приміщення під КТ-апарат, у нас є приміщення під цифровий рентген-апарат. В нас є лабораторія саме в цьому приміщенні, у нас вже є протишокова палата. А вже ж воно все знаходиться не в такому стані, як по брендбуку Міністерства охорони, але ми, залучаючи кошти, ті, які нам дає держава, а це саме сума приблизно 7 мільйонів гривень, на капітальний ремонт нашого відділення. І завдяки цим коштам ми будемо доробляти усі вже такі нюанси, які в нас не вистачає. Це ресепшн для прийому планових пацієнтів, окремий прийом пацієнтів з підозрою на інфекційні захворювання. Потім має бути заїзний бокс для швидкої допомоги. В нас, на жаль, немає свого такого обладнання, як КТ і МРТ для КТ і МРТ діагностик, але в нас є орендарі, які вже займають ці площі. В нас є КТ-апарат, приміщення, під яке ми віддали, і МРТ-апарат. Що це означає? Ми по цьому положенню можемо вже приймати цих пацієнтів після реформи, після того, як ми зробимо ремонт, того, що в нас є. Нам потрібен ще цифровий рентген-апарат. Його немає, на жаль, але нам наше керівництво обіцяє, що централізовано всеукраїнським методом буде закуплятися все те, чого не вистачає. Питання до вас обох. Прийшов? Триває, напевно, ще перший етап, де реформуються заклади первинного рівня. Там відбулися певні зміни, і щось там вдалося, а щось не вдалося. Є такі проблеми, які ще не вирішені саме на первинному рівні? Звичайно, я вважаю, що є. І перш за все, те, до чого ми переходимо зараз, паралельно з реформою другого і третього рівня, це ми повинні говорити про якість надання первинної медичної допомоги. Минулий рік підписувались договори, набиралися пацієнти, лікарі почали працювати в нових умовах, почали працювати з електронною системою охорони здоров'я. Для цього треба було також пройти якийсь час, щоб цю всю роботу зробити, зорганізувати. І сьогодні ми вже говоримо про те, що кількісний момент в праці сімейного лікаря по кількості підписаних декларацій, він уже минув. Ми сьогодні повинні говорити про якість надання первинної медичної допомоги. І тому сьогодні абсолютно всі центри первинної медико-санітарної допомоги переглядають свої колективні договори в частині оплати праці лікарів з приміненням показників якості роботи.
Це дуже серйозний крок, і, звичайно, показники якості розробляються також на рівні Міністерства охорони здоров'я, і вони будуть примінятися, тому що ми сьогодні говоримо про те, що набрав лікар 1800 декларацій. Відповідно, лікар первинної медичної допомоги отримав набагато більшу заробітну плату, яку сьогодні мають лікарі стаціонарів, вторинної, третинної допомоги. А критерії якості на це не впливають. І маємо випадки занедбані по онкології, маємо невиявлений туберкульоз десь. А в цей же час це профілактична робота, яка в першу чергу, звичайно, залежить від сімейного лікаря, від його профілактичної роботи. Тому саме оце те, над чим сьогодні потрібно працювати. Що таке якість? Коли можна вважати надану медичну послугу якісною? Є якісь критерії оцінки? Ну, я вже сказала, що показники якості, вони зараз розробляються і на рівні Міністерства охорони здоров'я, і також наші центри первинної медико-санітарної допомоги також над цим працюють. Ну, в першу чергу, звичайно, це буде показниками якраз виявлення онкохворих на перших стадіях. Не те, що ми отримуємо вже пацієнта на четвертій стадії хвороби в онкодиспансері, коли вже дуже важко щось зробити. Це вакцинація дітей, це соціально значущі хвороби, як я сказала, вже туберкульоз, СНІД і так далі. Тобто це серцево-судинні, це інфаркти, це інсульти. Тобто це вже результат того, що ми маємо, якщо дійсно не була організована робота, профілактична робота, належна на первинному рівні. Саме оці напрямки і будуть братися за якісними показниками. Як можна оцінити, вас запитаю, пане Вікторе, як, якщо порівнювати надання медичних послуг у місті, де у пацієнта і вибір більший, і можливості у закладі, власне, краще, із наданням послуг в сільській місцевості? Ну, порівнювати, звісно, важко в зв'язку з тим, що все ж таки розумієте, от в чому полягає надзвичайно великий плюс реформування первинної ланки, це в тому, що у пацієнтів, у жителів міста з'явилася можливість вільного вибору того лікаря, до якому він довіряє. Що стосується сільської місцевості, там, звісно, вибору як такого немає, розумієте. Там є сімейний лікар, який повинен, і надає ту допомогу, яку безпосередньо, потребує той чи інший пацієнт. Тобто, різниця є. З іншої сторони, якщо брати, до прикладу, в подальшому процес лікування, то знову ж таки всі ми розуміємо, що жителі села, вони все рівно відвідують обласні заклади, комунальні. От. Тому тут, я думаю, що проблем немає, у будь-якому випадку кваліфіковану допомогу їм все рівно нададуть. Тоді запитання до вас, пані Наталю. За програмою «Доступна медицина», мається на увазі сільська медицина, мали побудувати 27 амбулаторій і здати їх до кінця минулого року. Не всі працюють, не всі навіть добудовані. Хто не працює? Де не працює? Чому? Як так сталося? Дійсно, спочатку 27, потім ще плюс 3 додатково. Подавали ще. Так, додатково ще 3 амбулаторії. Всього 30 амбулаторій має нових відкритися. Чому виникла ситуація одні раніше, другі пізніше? Це було в першу чергу пов'язано з підготовчими роботами щодо оформлення земельних ділянок. В когось вони були вже відповідно оформлені під заклад охорони здоров'я, хтось змінював призначення. В якомусь селі, наприклад, комунікації були поряд. Нова амбулаторія будувалась, наприклад, біля тої, яка раніше діяла. В якомусь селі комунікації знаходилися
десь далі. Тобто вони всі були в різних умовах на початок будівництва. Це перший фактор, який вплинув. Другий фактор, звичайно, має значення підрядчик. Має значення та організація, яка виграла тендер і почала свої роботи. І, звичайно, це не дуже великий фактор, який вплинув, тому що, скажімо, добросовісний підрядчик вчасно і гарно робив свою роботу, недобросовісний чи, можливо, не мав тих ресурсів, які потрібно було, і затягнув ці роботи на зимній період, на пізньо-осінній період, і тому така вийшла ситуація. Наразі кошти… Скільки працює? Ну, минулому році, наскільки я пам'ятаю, там 12 амбулаторій здавалось, чи 15, я вже зараз вам не… Ну, здано було до кінця року 12. 12. Ну, не всі працювали з них? Не всі працювали, що було також пов'язано із введенням в експлуатацію по акту прийомки цього приміщення. Тобто його потрібно було, комісія повинна була його передати на баланс громади, його потрібно було, звичайно, всім, оформити всіма відповідними документами. І це також вплинуло, що є приміщення, відкрили, а воно не запрацювало, тому що не були ще до кінця оформлені всі юридичні сторони. Звичайно, у нас є відомий факт, що, наприклад, в деяких амбулаторіях немає лікаря. Відкрилася, мав бути лікар, молодий спеціаліст. От дуже багато звернень на скарг було по Пильному Олексинцю Городоцького району. Ну, там молода лікар, вона змінила призначення, в неї були юридичні підстави для права зміни призначення, її Міністерство охорони здоров'я погодило, і вона залишила, скажімо, цю амбулаторію і переїхала по місцю там, чоловіка, служби і так далі. Ці нюанси, звичайно, є, вони нас не радують, але вони є. Тоді конкретизуємо, наскільки гостро стоїть питання кадрового забезпечення в селі, в місті, первинна медицина, спеціалізована допомога? Ну, тут однозначно в селі є питання кадрового забезпечення лікаря, при тому, що якраз будівництво цих амбулаторій було одним із факторів, який би мав вирішити це питання. Тому що, по-перше, це хороші умови роботи. По-друге, це квартира. Житло. Це квартира з усіма зручностями. Це автомобіль. І ці речі, звичайно, мали би вплинути на те, щоб кадрова ситуація змінилась. І в деяких територіях вона дійсно змінилась. Молоді лікарі пішли працювати на село. Але не завжди і не кругом. Кадрова ситуація в місті, звичайно, вона краща. Звичайно, вона краща, і забезпечення з лікарями краще, і молодь, звичайно, не хоче полишати місто і йти працювати в село. Хоча багато громад вже навіть вирішують питання по додатковим виділенню коштів для того, щоб стимулювати цих лікарів. Ну, ми будемо далі працювати в цьому напрямку. Це досить складна ситуація. Лікар в селі – це складно. Це складно. Другий етап реформування передбачає те, що навіть сімейний лікар буде направлення виписувати, спрямовувати до лікаря-спеціаліста якогось в електронному вигляді, карта хворого має вестися в електронному вигляді. Готові наші лікарі до таких новацій? Ну, по-перше, скажемо про те, що первинна ланка вже цю роботу пройшла. Пройшла і підписуючи декларації, працюючи сьогодні, вони вже працюють з електронною системою охорони здоров'я. На сьогодні цей крок повинні зробити лікарі вторинки і третинки. І вони вже ці кроки перші роблять. Хтось скоріше, молодші, хтось трошки повільніше, але ситуація така, що вони всі повинні це робити. Це робити. У нас іншого виходу немає. І на сьогодні, звичайно, якщо ми дивимося готовність до підписання договорів,
на дешборді Національної служби здоров'я є показники. Один із них – це реєстрація лікарів в електронній системі. Тобто ми бачимо, що лікарі, звичайно, реєструються, це є обов'язкова вимога, і будуть вчитись, хто не вміє. Часу залишилось не так багато до завершення програми. Пане Вікторе, хочу вас запитати. Ви так говорили, що ніби більше позитиву. І все ж ви на засіданні вашої громадської ради, громадської організації, ви розглядали питання, дуже коротко, які проблемні питання піднімалися? Ну, дивіться, серед болючих проблем, які є, значить, я хотів би звернути увагу слідуюче. Перше, чи відповідають розроблені тарифи дійсним реальним цінам на послуги? Друге, значить, те, що безпосередньо пацієнт, він частково, той, який попадає в дану лікарню, значить, він частково позбавлений права на вибір, тому що в нього він не може піти і самостійно зробити якісь дослідження. І чи будуть ці дослідження в подальшому враховані Національною службою здоров'я? Тобто питання є, але я думаю, що ці питання в подальшому вони все рівно вирішуватимуться. Дякую вам за участь у програмі. Дякую телеглядачам і тим, хто буде слухати радіоверсію «Теми дня». З вами прощаюся. До наступної «Теми дня». На все добре.